Всім доброго дня, друзі. То перший раз попав на мій україномовний YouTube-канал. Мене звати Євген. І я записую відео про Нову Зеландію, розказую про цю країну на кінці світу. Дякую за вашу підтримку, вподобайки, коментарі. Для мене це дуже важливо, адже я також витрачаю дуже часу багато на те, щоб підготовити вам інформацію. Сьогодні буде дуже цікава тема нашого відео. Це порівняємо мінімальні зарплати в Новій Зеландії та Австралії. Як ви знаєте, друзі, уряд Нової Зеландії підняв мінімальну заробітну плату в квітні місяці до 22,70 новозеландських доларів на годину. І це хороші гроші, на які, в принципі, на мінімалка це більше набагато, ніж в Канаді зараз. Тут навіть на мінімальну можна жити в Новій Зеландії. Не будеш там шикувати, але жити можна. І це гарна новина для всіх, адже хто працює на мінімальну зарплату, таких багато людей в цій країні, то все хорошо, адже майже на долар на годину піднялась зарплата. І також уряд Австралії з 1 липня 2023 року підняв свою мінімальну зарплату, і вона навіть більша зараз, ніж в Новій Зеландії, становить 23 долара 23 австралійських цента на годину. І ще якщо взяти такий факт, що в Новій Зеландії ціни на продукти, там бензин і будинок трішки дешевший, ніж в Новій Зеландії, то це взагалі для Австралії така мінімалочка дуже серйозна. Тому це класно. Я дуже радий, що в цих країнах такі мінімальні зарплати. І знаєте, друзі, скажу по-чесному, що і Австралії, і Новій Зеландії дуже високий рівень життя. Ці дві країни часто входять в десятку країн з найвищим рівнем життя в світі. Розвинуті дуже міста, інфраструктура в обох. Мої друзі живуть в Австралії, то кажуть, що взагалі дешевше трішки, я ж говорю по всьому. Виходить там дизель, бензин, продукти трохи дешевше, ніж навіть в Новій Зеландії. Загалом, я ж кажу, обоє країн, так що вибирати вам, куди можна, хочете емігрувати, яку країну хочете просто навіть відвідати, подорожувати. Це вибір за вами. Обидві ці країни, вони варті вашої уваги. Плюс що тут же ж англійська мова, що в Новій Зеландії, що в Австралії. І це дуже легко емігрувати, якщо англомовні країни, чи міняти, наприклад, з одної. Багато новозеландців, які отримали паспорти, іммігранти, які отримали, верніше, паспорти, то переїжджають жити в Австралію. Там більше населення країни і більше міста, хто подобається, кому такі, там є такі міста, як Сідней, Мельбурн, де живе там більше, ніж 5 мільйонів, 5 мільйонники. І взагалі багато хто міняє. І ще такий цікавий факт, що з паспортом Австралії кращі умови для робітників, ну, людей, які переїжджають в Австралію, в Нову Зеландію, ніж з новозеландським паспортом Австралії. Це такий факт. Навіть там з постійним резидентством австралійським тут вже нормальні умови в Новій Зеландії, там вже легше з роботою залишитися, там деякі роботи беруть навіть на державну службу з цим, з австралійським резидентством. А з новозеландським то важче все було в Австралії, але зараз і останнім часом там теж трошки змінялось, то трошки зараз з паспортом вже кращіше їхати в Нову Зеландію, в Австралію з новозеландським паспортом. І це отак, друзі. Сьогодні така цікава тема, мінімальна зарплата, Нова Зеландія, ВС, Австралія, такий, де це океанічний регіон, і схожі
схожі дуже зарплати, але дуже відрізняються, але в Новій Зеландії, мені здається, по тій інформації, що я знаю, що трошки дорожче життя. В цьому місці я хотів би сказати оголошення невеличке. От є людина з Окленда, Санді, вона проводить навчання українців, які емігрують до Нової Зеландії, англійській мові безкоштовно. В неї там вже багатенько учасників, в неї от є ютуб-канал, який називається Балакун. Там лінк я скину в описі під цим відео. Це дуже гарно, я вам скажу. І не тільки тим українцям, які приїхали до Нової Зеландії. Можете зайти на її ютуб-канал, він тільки там відкрився, недавно розвивається. І повчити англійську мову, вона там викладає відео, різні уроки. Чому ви не підтримуєте, це ж дуже гарна справа. Повчити, що вона вчить англійську, саме вона носій у нас в Новій Зеландії. Класно, дякую мені. І така в мене сьогодні новина, і таке в мене відео. Вже я ж говорю, ці країни максимально близькі один до одного. Багато австралійців живе в Новій Зеландії, новозеландці в Австралії. І буде гарно порівняти ці дві країни в майбутньому. От у мене друг там живе, ми вже домовилися записати таке відео, де порівняємо велике Нову Зеландію, Австралію. Щасно для вас, друзі, я підготовлю таку інформацію, вам буде дуже цікаво. І дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний ютуб-канал. Для мене це важливо. Мені дуже цінні ваші коментарі, вподобайки, ваша підтримка відчувається. Буду в подальшому для вас старатися підготовити цікаву інформацію про всю країну. Що хочу побажати вам в цей чудовий ранок, який, до речі, в Новій Зеландії, в зеленому гаї, такому я хожу гаю. Бачите, як схоже на український. Пташки співають. Хочу побажати вам цей чудовий день успіхів, друзі, вам в усьому, в усіх ваших починаннях. Підтримуємо українську мову на просторах Ютуба, в соцмережах, все на українській мові. Це дуже важливо. Дякую ще раз і на зв'язку, друзі.